Донбас розпочав новий сезон УХЛ із впевненої домашньої перемоги над Кременчуком, з яким донечани грали у фіналі плей-офф попереднього сезону. Підопічні Юліуса Шублера відкрили рахунок, але на старті другого періоду їм уже довелося відіграватися, адже Кременчук повів 2-1. Та чинний чемпіон України зміг впевнено провести кінцівки другого та третього періодів і переміг кременчужан з рахунком 7-3.